це я вже майже рік прилаштовую. У мене тут знайома це все організує, і тому я приходжу. Це для мене, навіть якщо я в могилі буду, то я встану і піду прилаштовувати. Дуже їх люблю. Прийшов знайти друга своєму песику. Денис обрав для себе кішечку Василису. У мене є собака, Бублік звати, і він такий гіперактивний, йому немає друзів, і тому я взяв йому подружку. А вона така, як мені описали, що вона така контактна. Світлана прийшла на виставку прилаштування у Каштановому сквері разом із сином. Ми прийшли сьогодні на виставку, хотіли взяти маленьке кашеня. На жаль, дорослий кот у нас не приживеться, бо в нас собака велика. Нам треба, щоб вони подружились, тому маленькі кашеня хочемо. Виставка прилаштування організована комунальним підприємством Миколаївської міської ради «Центр захисту тварин». Так як ми займаємося відловом та стерилізацією тварин, ми намагаємося зменшити кількість їх на вулицях. І не тільки завдяки стерилізації, а ще завдяки тому, щоб знайти родину тваринам. Тобто ті тварини, які перебувають у нас, ми періодично проводимо виставки прилаштування для того, щоб в них з'явилась можливість потрапити до родини. Загалом на виставці представили 30 собак та 6 котів. Прилаштувати до родин вдалося 19 чотирилапих. Серед них 15 собак та 4 кота. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.